Улюбленці терпсихори святкують. Наприкінці квітня міжнародна спільнота відзначає День танцю. Свято було встановлене у день народження французького хореографа Жана Жоржа Новера, якого вважають батьком сучасного балету. У Бердичеві це свято стосується більше десятка колективів різних стилів та напрямів. Великою популярністю серед молоді користуються сучасні танці. Їх можна опанувати в ансамблі «Шахті» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Кожен із понад 60 учасників ішов до колективу своєю стежиною. Я бачила по телевізору там всякі танці, хіп-хоп, рок-н-рол, і сюди прийшла спитати, чи тут таке танцюють. І мені сказали, що так, ну і я сюди прийшла. Коли я бачила по телевізору, така була передача «Танцюють всі», мені вона дуже сподобалась, я побачила, як там танцювали всі діти, то мені дуже сподобалось, я теж захотіла сюди прийти і станцювати. Я захотіла в ансамбль «Шахті», бо я як подивилася, як гарно танцюють, я вже сама захотіла так гарно танцювати. Мені подобається танець «Поварят». Це що це за танець, про що він як? Там варить суп. А твоя роль в цьому танці яка? Я забираю кастрюлю з супом і кидаю туди жабу. Назва «Шахті» у перекладі з санскриту означає «сила, міць, енергія». Танцівники випромінюють усе це навіть на тренуваннях, що вже казати про змагання. А останніх колектив бачив чимало. Зазвичай на конкурсах не переживають. Це чому? Тому що я вже дуже багато ходжу і завжди знаю, що наш колектив найкращий. Тут захоплюються рок-н-ролом, опановують хіп-хоп, знаються на джазі, модерні, диско та чарльстоні. Вивчення різних стилів розвиває та вдосконалює дітей, переконана керівник ансамблю, не кажучи про те, що танець взагалі має позитивний вплив на людину. Фізичні нагрузки, вони дуже для дітей хороші, вони менше боліють, такі дітки, вони ходять з рівними спинками. Вот. Я хочу сказать, что на учебу, вот как многие родители считают, что на учебу очень влияет, когда вот очень много занятий, 4 раза в неделю, 3 раза в неделю, они начинают хуже учиться. Совершенно не хочу сказать, что они не правы, когда они так рассуждают, потому что дети, когда занимаются своим хобби, они, мне кажется, только делают себе больше настроения в учебе, они тоже рвутся и добиваются больших успехов. И в моем коллективе многие дети очень хорошо учатся. На мою думку, людина, яка танцює, у неї більше виходять різні рухи, і їй у подальшому житті буде легше ходити там, ходити на роботу, бути більш жвавою. Людина, яка не танцює, не має м'язів, вона не так рухається. Коли вона бігає, їй тяжко дихати. А людина, яка танцює, вона, звичайно, і м'язи в неї є, вона сильніша, ніж людина, яка не танцює. І, звичайно, можливо, життя радісніше. 3, іноді 4 і навіть 5 разів на тиждень дітям доводиться бувати на паркеті. Щоразу вони захоплюють із собою гарний настрій і бажання відточувати усі танцювальні рухи. Потрібна обов'язкова форма та потрібна наполегливість, щоб навчитися добре танцювати. Що, з першого разу не виходить? Ні. А скільки разів треба повторити, щоб? Треба, слідувати пословиці, повторення – мать учення. І повторяй стільки раз, скільки, поки не вийде. Треба подивитися спочатку на вчителя і повторяти все, а потім запам'ятовується. І можна саме станцювати. А вам домашні завдання якісь дають вдома? Ну так, да, нам дають повторяти танці. Потім там, різне нам задають. Найбільше повторяти танці і вчити. А як це виглядає? Ти додому приходиш? Вдома я собі в умі рахую, стараюся запам'ятовувати ту музику і вдома стаю в великій кімнаті і тренуюся.
Поставити танець – усе одно, що придумати казку, говорить Тетяна Захарчук. У творі повинна бути сюжетна лінія, котра має свій початок, середину та кінець. Тоді виступ буде цікавим для глядача. А щодо виконавців, то кожен новий танець – наче випробування, здолавши яке, стаєш ближчим до своєї мети. Учасники колективу мріють стати професійними танцівниками та хореографами і розуміють, що попереду велика праця. Спочатку себе дуже добре вивчити, потім вже займатися з маленькими дітьми спочатку. Ти думаєш, це легко? Ні. Я буває раніше приходжу на танці і займаються менші діти. Я бачу, як вони якби не дуже добре себе поводять, балуються. І треба за ними дуже добре спостерігати. Очень люблю свой коллектив, потому что большое количество талантливых детей у меня занимается. Я очень рада, что ко мне именно такие талантливые дети приходят. Они хотят и своей напористостью, своим трудом доказывают это.